Всім привіт! Запрошую на перегляд товарів в магазині АТБ. Ще декілька днів і акція закінчується. Давайте подивимось, які ціни на овочі та фрукти. Апельсини по 50 гривень. Буду заокруглювати до більшого. Лимони по 44 гривні. Грейпфрути по 48. Банани по 70 гривень. В ціні ще не падають. Помело 75. Хочу сказати, що дуже похолодало на вулиці. Одягайтесь. Пийте теплий чай з лимоном. Все одно ще весна така підступна. Але вже скоро-скоро будуть теплі дні. І це тішить. Це дуже тішить. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі. Величезне вам спасибі за підтримку, яку ви пишете мені під коментарям, під відео. Дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Я хочу, щоб у вас було все як найкраще. Бережіть себе, будь ласка. Капуста червона по 63 гривні. Капуста молода по 40. Капуста пекінка 50. Капуста рання 48 гривень. Огірки по 96 і по 10,40. Знаєте, вже як ціна вища 100 гривень, одразу цінник міняється на ціну за 100 грамів. По 18 гривень перець червоний. Говорю сам з собою. Думав, що ввімкнув камеру, треба йти заново. Назад. Деколи таке буває, да. Бачите, неуважність. А оце авокадо по чому? По 17 гривень. За 100 грамів. 170 гривень кілограм. Картопля по 24 гривні. Картопля фасована 27. 50, а ця молода 35 гривень. Морква 9,90 і цибуля по 16,50. Печериці зі знижкою по 100 гривень. Королівські по 46,70 за упаковку 350 грамів. І печериці звичайні по 60 гривень за упаковку 500 грамів. До речі, дуже дякую, хто мені сказав за салат ось цей айсберг. Я його вчора на днях спробував перший раз. Дякую вам великих. Скільки тут 75 гривень ось ця ціла головка. Але не знаю, чому не купують. Він такий вже підуставший. Я в сільпо купував. Такий гарний. Дивіться, які імбирні пряники. В магазині АТБ по 45 гривень за штучку. Ну це знаєте, коли до когось можна йти, до родини, до знайомих і взяти в презент ось такий пряник. Так, дякую вам за коментарі ще раз. Ярка ріжка любительська. Кілограм 32 гривні. Показую те, що з червоним цінником. Макароні вироби вермішель. Від Ля Паста 35 гривень, 420 грамів. Так, спіральки 400 грамів, 29,70. Спагетті від Своя Лінія 400 грамів, 29,70. І спагетті від Ля Паста 35,50, також 400 грамів. 44,70 макароні вироби спагетті із цільнозернових. Упаковка 500 грамів. Крупа кукурудзяна палента від Атуаль 800 грамів, 23,50. Крупа гречана Своя Лінія 900 грамів. Хочу сказати, що нема вже таких суперзнижок, як колись були в магазині АТБ. Від Делюкс рис шліфований. Пропарений довгозернистий кілограм 22 гривні.
Ну що, хочу сказати, що непогана ціна на олейну, 43,90. А чумак зараз по 49,50, але там 900 грамів. Непогана ціна на фарш від своєї лінії. Тут 500 грамів йде упаковка. Також можна придбати масло від ферма, 73% жирності. Тут упаковка йде 400 грамів і ціна 120 гривень. Також в акції шпроти від Riga Gold в оливковій олії, вага 160 грамів, 59,30. Зі знижкою від Riga Gold сардина в оливковій олії, вага 240 грамів, 46,90. Сардина в томатному соусі, 240 грамів, 56,50. Сардина торгової марки «Море», 230 грамів, 43,90. І 42 гривні сардина натуральна з додаванням олії. Знижка 35% від торгової марки «Боцман». В акції кілька балтійська обсмажена в томатному соусі. І брав, вона мені сподобалась. Майонез від Торчин, європейський, 300 грамів, 39,60. Так, далі у нас ще йде королівський смак. Тут 160 грамів майонез, 16,80. В акції майонезний соус від Щедро, велика упаковка, 550 грамів, 42 гривні 20 копійок. Від торгової марки Оліс, столовий, 560 грамів. І ось такий можна придбати за 50 гривень, 560 грамів. А, я бачу, розкуповують оцю ковбаску варена, своя лінія до макарошки, палочка 500 грамів, 62 гривні. Так, ну не забувайте, в кого є карта АТБ, звичайно, дешевше буде. Звертайте увагу на цінник ось цьому прямокутнику. Для вас ціни дешевше. Також хороша знижка 40%, ну, але це такий виріб фаршевий з молоком. Від розумний вибір, паличка 30 500 грамів, 37,70. Паштет від розумний вибір, 11,90. Так, що ще тут в акції є хороше? Показати хочу. О, ось ці 25% знижки йдуть. Вони по 75 гривень зараз, так по 100. В акції ковбаска шинкова, паличка 500 грамів, 129,60. Прем'єра від своєї лінії також, паличка 420 грамів, ціна 115,30. А ось на золотисту знижка аж 40%. Іде на вагу ковбаска першого сорту по 27 гривень за 100 грамів. Так, сніжний краб, 45 гривень, 200 грамів. Також хороша знижка на ось цю ікру з креветкою в соусі, 44,70. Яйця по 2,39. І самі найдешевші, це у нас йдуть по 34,80. Для пухнастиків м'яу по 10,60 пауч-пакет, по 13,60 Фелікс. На консерви гурме Gold знижка 30% по 18,80. Сирний продукт від Тульчинка майже 40 гривень. Моцарела, сир 180 грамів. 44,50. Фета зі знижкою 30%, 48 гривень майже.
сир камамбер від Президент, 120 грамів, 76 гривень. І ось такий 80 гривень, 80 копійок. Дивіться, що з'явилось в АТБ. Слов'яночка, молоко питне ультра пастеризоване, 2,5% жирності. Для ідеальної пінки з молока найвищого гатунку. Тут цілий літр. Зі знижкою кефір від Ферма. Також в акції кефір від Просто Наше. Кефір від Галичина. Для власників карти АТБ молоко Ферма 2,5% жирності можна придбати за 33 гривні 30 копійок. Сметана Яготинська 15% жирності, стаканчик 300 грамів, 35 гривень майже. Сметана від Президент 325 грамів. Сметана від Галичина, стакан 300 грамів. Зі знижкою йогурти від Злагода. І також Марійка йогурт ванільний. В кого є карта АТБ, можна придбати Актімель за 15,50. Мілуба по 14,50 та по 13,90. Йогурт Мілуба по 14,90. Пробіжимось по солодощах. Мілка цукерки. Рошен бренді. Контики по 16,60, хто полюбляє. Ну, написано, що новинка. Ось така від Рошен Ловіта, мабуть, новий смак. Печиво Орео зараз з хорошою знижкою. І ось таке порційне також знижка 36%. Шоколад від Міленіум з мусовими начинками по 25 гривень для карти АТБ. Шоколад Вері Пері від Міленіум по 26 гривень. Велику мілку 300 грамів можна придбати за 99 гривень. Зі знижкою шоколад Світоч. Папіта по 10 гривень 50 копійок. Розібрали. І знову одне залишило, щоб я вам показав. Кекси маршмеллоу вишня 55,50. Барні по 67,90. Для власників карти АТБ вафелі від Рошен по 5,90. Пластівці вівсяні по 40 гривень 30 копійок, 500 грамів. Так, ось така вівсяна плющена крупа, 28,70. 8 злаків. Дуже хороша знижка, 40% на Якобс Монарх, насичений смак, 200 грамів, 200 гривень. Трішки меншу можна придбати за 172 гривні, тут 120 грамів. Знижка хороша на Карт Нуар, 40%, вага 140 грамів, 178 гривень. На Нескафе еспресо, арабіка, 100% арабіка, вага 200 грамів, ціна 325. Звичайно ж, з картою буде дешевше, за 309 гривень з картою АТБ. Нескафе Gold 210 грамів, 230 гривень.
Нескафе 120 грамів, 99,50. Зі знижкою 30% кава Амбасадор Стронг і Амбасадор Преміум. Амбасадор Преміум. Скільки тут грамів? 230? 250. А на Dark Roast знижка 30%. Зі знижкою кава Якобс Еспресо. Хочу нагадати знижки ще, які в нас сьогодні, 23 квітня, останній день всіх тих знижок, що сьогодні в відео. Зі знижкою пакетований чай Шерлок, чорний, 25 пакетів, 36,90, і також 36,90, 25 пакетів чорний з ароматом бергамоту. Шановні, буду закінчувати відео. Всього вам найкращого і зустрінемось вже в наступному.